Вітаю, відкритий, продовжую свою роботу. Як завжди, о цій порі блок новин. Для вас працює Марія Трибушенко. І про головні події середи на цю годину далі у випуску. 964 нових хворих на COVID-19 виявили на Дніпропетровщині за минулу добу. Понад 500 пацієнтів одужали, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах – Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг та Кам'янське. Загалом від початку пандемії в нашому регіоні майже 154 тисячі лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції. Тим часом в Україні практично 13 тисяч нових заражених. Це на 3 тисячі більше, ніж за минулу добу. Крім Дніпропетровщини, найбільше хворих на корону в Одеській, Харківській, Запорізькій та Донецькій областях. Перейшли позначку 13 мільйонів. Стільки щеплень від ковід вже зробили в Україні, кажуть в Міністерстві охорони здоров'я. Понад 7 мільйонів українців імунізувалися однією дозою вакцини. Повний курс щеплення від коронавірусу зробили більш як 5 мільйонів людей. МОЗ зазначають, за останні 3 місяці понад 98% ушпиталених не були вакциновані. На сьогодні в Україні є 11 мільйонів доз вакцин проти COVID-19 різних виробників. Всі вони безпечні та ефективні. Вони схвалені Всесвітньою організацією охорони здоров'я до екстреного використання. Пам'ятайте, вакцинація убезпечить вас від важкого перебігу хвороби та госпіталізації з COVID-19. На Дніпропетровщині ремонтують останні 14 кілометрів автошляху Р-73. Він єднає Нікополіс трасою національного значення на Запоріжжя. Раніше цю ділянку реконструював українсько-польський підрядник, але через невиконання умов договору служба автомобільних доріг розірвала контракт. Нині на трасі працює підприємство «Автомагістраль Південь». Загальна протяжність Нікопольської траси – 56 кілометрів. В цьому місяці вже роботи щодо верхнього шару будуть виконані. У нас встановлений такий дорожній конструктив. Це 14 см щебена піщаної суміші. Потім у нас вирівнюючий шар йде асфальтобетону, це 12 см і 5 см щебеномастичного матеріалу. Перший капітальний ремонт за 100 років. У Сурсько-Литовському реконструювали найстаріший корпус школи. Будівельники модернізували фасад, замінили комунікації і оновили класи. Про осучаснення навчального закладу – далі в сюжеті. Нове життя старому приміщенню. За більш ніж вікову історію Сурсько-Литовська школа не бачила жодного капремонту. Проходили лише косметичні. Будівлю звели ще у 1912-му, тож все потребувало заміни. Системи каналізації, водопостачання. В жахливому стані була покрівля і стеля. Як не намагалися ремонтувати стелю, подекуди вона просто обвалювалася під час уроків, розповідає директорка закладу. Передбачала заміну повністю стелі, підлоги. І, звичайно, в нас були стіни, які руйнувалися. Зараз вони укріплені, освітлені, пофарбовані, нове опалення, якого не вистачало. Приміщення оновили як зовні, так і всередині. Будівельники відремонтували стіни, зробили нові системи опалення та освітлення. А ще облаштували санвузли, яких взагалі не було в цьому корпусі. Окремий для дітей з інвалідністю. Ми дуже-дуже раді ці події. В Сурсько-Литовському це одна школа, і раніше, коли була реконструкція, ремонт, діти навчались 2 зміни, це було дуже важко і для вчителів, і для дітей. Туалети красиві, дуже велике пространство в школі, можна бігати, можна рисувати в класі, у нас нові полочки і багато чого цікавого. У нас ігрова кімната, це дуже весело і класно. Також підрядники відремонтували перехід, який з'єднує старий корпус з новим, привели до ладу класи на 1-му та 2-му поверхах. Кожен зробили в яскравих кольорах. А ще у школі облаштували медіатеку та ресурсну кімнату. З'явилися нові та зручні меблі. Зводяться з нуля або капітально ремонтуються дитячі садочки та школи. Саме це основна наша задача – робити сучасним і зручним освітній простір на території всього нашого регіону. Зараз у Сурсько-Литовській школі навчаються 350 дітей. Цьогоріч набрали і 2 класи першачків. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».
Кілограм ртуті нейтралізували надзвичайники у Кривоморозі. Небезпечну речовину знайшов перехожий на вулиці Соборності і повідомив до служби порятунку. Рятувальники зібрали ртуть у герметичну ємність та видалили залишки забрудненої поверхні мильно-содовим розчином. 2 мільйони гривень за цінами чорного ринку. Коноплі на таку суму знайшли поліцейські в селі Шевченківське Криворізького району. Як з'ясували правоохоронці, тепличні і доглянуті рослини вирощував 34-річний молодик. Землю для наркобізнесу він орендував. Під час обшуку співробітники поліції вилучили 47 кущів конопель, зразки направили на експертизу. За незаконне виробництво та збут наркомісних рослин поліція відкрила кримінальне провадження. Перших новобранців Дніпропетровщини провели на службу. Це перша хвиля осіннього призову 2021. Аби новоспеченим армійцям цей день запам'ятався, відправку провели в урочистій атмосфері. Серед тих, хто провожав майбутніх захисників країни, був і наш В'ячеслав Куліш. Слава Україні! Вільно! Вільно! На плацу обласного територіального центру вишукувалося 130 новобранців. Це перша відправка цьогорічного осіннього призову. Тому за традицією проводжають хлопців на службу урочисто. Сьогодні ми проводжаємо вас до лав Збройних сил та інших військових формувань України. Благословляють на службу призовників і представники духовенства. Серед перших осінніх новобранців – 18-річний Віталій Русаненко. Після завершення гірничного ліцею працював на шахті у Степовому. Хлопець сам виказав бажання пройти строкову військову службу. Каже, це для нього справа честі. З добрим настроєм, якби, ну, служити хотів. Всі в мене в роду служили. Якби, і якщо я не служу, ну, для мене це якби ганьбою буде, я так вважаю. Серед призовників і 20-річний Петро Подріс із Дніпра. Хлопець каже, пішов до війська за покликом серця, адже його батька та брати захищали країну на сході. Сказали, хороші, добру тобі службу, щоб служба була як мед. Прийшов я добровольно за першим призивом, я запитував у воєнкоматі. Потім мені подзвонили, сказали, приходь. Обидва новобранці за розподілом поїдуть до 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України. А загалом призовники області служитимуть в різних підрозділах Збройних сил України, а також в Національній гвардії, Держприкордонслужбі і Державній спеціальній службі транспорту. В обласному військовому комісаріаті зазначають, наразі Дніпропетровщина – лідер серед інших регіонів України за кількістю новобранців. Бачимо, що кожним роком все менше і менше тих, хто ухиляється від призову. Звичайно, напевно, юнаки стали більш сумлінними. Вони показують свою відповідальність. Якщо раніше було таке, що в команду заформували призовника, потім вони могли не явитись на відправку, то зараз таких випадків взагалі немає. Наступна відправка призовників за тиждень. Він триватиме до 31 грудня. Загалом ряди армійців поповнять 1300 хлопців від 18 до 27 років. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Опенюз, телеканал «Відкритий». І на завершення ще одну інформацію. У Дніпрі одразу у декількох районах аварійне відключення води. У Дніпроводоканалі повідомляють, причина – екстрені аварійно-відновлювальні роботи. Зокрема, без води будинки на Авіаційній, Гідропаркові та проспекті Богдана Хмельницького. Комунальники обіцяють, водопостачання відновлять до кінця дня. Більш детальний перелік адрес, де відсутнє водопостачання, дивіться на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, зустрінемось вже зовсім скоро.